Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Мова свято чудове, і будь-яке свято воно дарує для дітей тільки позитивні і емоції, і дарує їм, в принципі, хороший настрій. І ми допомагаємо дітям розвиватися в першу чергу, тому що це і розвиток образотворчого мистецтва. Другу боку, діти розуміють, що в принципі вони не байдужі дорослим, і вони можуть надіятися, мають на кого покладатися. Ну і безумовно, це просто гарне свято для душі. Garden City, on my way to anywhere. A guy named Patrick gives me directions, and he smiles as if he cares. It reminds me of this movie that I think I've often seen. Pretty much this situation, except I'd be Steve McQueen. So what would you do if you wait tomorrow? There's no more sorrow, dreams came true. So knock on wood and cross your fingers. Now count your blessings, it might be you. До мене позвонила Таня, ну, вона працює в рекламному відділі Злата Плази. Вона запропонувала ж, ну, такий варіант дуже веселої акції для дітей. Потім підключився пізніше Юра Журавель. Він розробив ескізи. Разом з ним ми переносили це все на планшети, тобто наносили контури. А потім діти прийшли і позамальовували це все водоемульсійною фарбою. Вийшло дуже весело, дуже енергійно, дуже багато позитивних емоцій. Дітям не вистачало просто планшетів, ну, от ви бачите по мені. Ну, малювали все, по брудківці малювали, тобто було дуже весело, дуже класно. Ще такого не робив в місті, і дітки бігали, розмальовували ці планшети фарбами, а прилучалися до якогось культурного мистецтва, отримали подарунки, купу вражень, і ми будемо намагатися робити ще такі свята. Це не просто проєкт якийсь там культурний, а це ще проєкт соціальний, який дав якусь пользу цим малим дітлахам. Сміялися, планшет падав, всі тримали. Ну, це перший раз, щоб усі так малювали. Ну, в мене дошка впала. Я вся голуба. Ми як з дівчинкою починали малювати, до нас підійшли маленькі, років 5, може 4, разом з нами малювали. Ви можете поглянути на ці чудові планшети. Бачили, як діти бігали, тут все розмальовували. Це було все дуже-дуже круто, позитивно, плюс дискотека. If you come around, hey, I'll make a more day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Головне наше завдання – це сім'я, яка отримує задоволення, це здоровий спосіб життя, здорове харчування. Тобто, безумовно, дорога марка молоки, аби завжди підтримувати такі подібні ідеї. Діти класно танцюють, дуже запальні, дуже-дуже. Бачиш, що танцювальна культура в нашому місті якраз на рівні. Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
smiles as if she cares. It reminds me of this painting that I think I've often seen. The king's behind the counter, serving coffee to James Dean. Plata Plaza, Gato, Serpina. Міста він вдався дуже імпульсивно. Море емоцій взагалі. Діти і фарба — це щось вибухове просто. Діти в фарбі, я в фарбі, мабуть, найбільше, тож нарвався трохи, ну, бачите. Я б ще раз залюбки взяв би участь в такій акції, це мені дуже сподобалося. І смішно було, і нових друзей можна знайти, скільки угодно. Мені подобалось, і на слідуючий рік по-любом прийду. Коли наступний конкурс такий буде, я з нетерпінням прийду, щоб знову помалювати.